Минулого тижня на Кіровоградщині мало не спалили ліс. А ще горіло сміттєзвалище. І це на фоні кількатижневої пожежі в Чорнобилі та згорілих вщент сіл на Житомирщині. У неділю річниця Чорнобильської трагедії, яка, схоже, так нічому нас і не навчила. Бо пройшло 34 роки, а ми маємо нових ліквідаторів і відкрите питання про рівень радіації. І якщо вам здається, що це десь далеко, то визирніть у вікно. Цілком реально, що у вас там локальний Чорнобиль. Дивіться далі і зрозумієте, про що я. Можливо, цей випуск врятує ваше здоров'я. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про пожежі на Кіровоградщині і чому це може мати ефект Чорнобиля. Але спочатку зверну увагу глядачів, що зараз уся знімальна група працює в масках із дезінфекторами. Ми з гостями спілкуємося без масок, виключно на час ефіру, щоб уникнути браку по звуку. Ми усі дотримуємося профілактичних заходів і вас закликаємо так робити. Та зважаючи на тему сьогоднішньої програми, хочу наголосити, що коронавірус не єдине, про що нам із вами зараз потрібно турбуватися. І оскільки тема Чорнобиля знову актуальна, почну саме з цього. Перше питання, на яке потрібно буде відповісти коротко, але аргументовано. Чи довіряєте особисто ви офіційним даним, що озвучує влада, про рівень радіації внаслідок пожеж у Чорнобильській зоні? Ігоре, хочу розпочати з вас. Якщо чесно, офіційному я не вірив, не вірю і не буду вірити. Вперед, як говорити, так просто. Тому що коли в Чорнобилі було, це офіційно ніхто нічого не говорив. Тобто було до 1 числа, вообще 1 мая. Ми зараз говоримо про 34 роки тому, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній станції. То про цей фон радіації вообще ніхто не говорив, поки вже вона не дійшла до Америки. І коли вже заговорила тоді вже «Голос Америки» або BBC, що в Україні щось случилось. І тільки тоді почали говорити о каких-то там гамма-излучениях і якоїсь радіації. Так же і зараз можна просто пройти такою... Вернуться так 34 года сюда, вперед, и посмотреть, у нас сейчас с вами горит Чернобыль, горит уже третью неделю, его потушить никак не может этот лес, уже там не лес, там уже одни пеньки лежат, но никто не говорит, и в Киеве не говорят о какой фоне радиации. Все говорят о загрязненности, о пыли, о каких-то этих самых, но о самом фоне говорят его нет. Это неправда, я так думаю, но это мое мнение, почему? Потому что, если люди знают чуть-чуть ядерную физику, они знают, что при ядерном взрыве, когда он разрывается, все вот эти элементы, которые есть, особенно стронций, он распадается в течение 300 лет. Он есть, он вместе с нами, он в чернобыльцах, он в лесу этом. А если он горит, то вы сами понимаете, что это облако поднимается, оно идет. Поэтому фон радиации не может быть, как говорится, там в пределах нормы, или как там 20-15 микрон. Он нормальный, он конкретный, там у них. Как был в Киеве, когда ты тогда... Было какое 20, нет, сейчас скажи, это было 1 мая, когда поливали весь Киев специальной жидкостью, чтобы пыль не поступала. Сейчас же это никто ничего не делает. Я так понимаю, що у нас в государстві денег просто нет. Ми ще говоритимемо про це. Mm-hmm. Повернуся до першого нашого запитання, такого формату «Бліц». Сергію, як ви вважаєте, чи довіряєте особисто ви тим офіційним даним, що зараз озвучують? Ви знаєте, я підтримав би пана Ігоря. Дуже складно довіряти даним, які постійно, незважаючи на той масштаб тієї проблеми, яка зараз там відбувається, і постійні у нас всі показники в пределах норми. Тобто я вважаю, що є значне перевищення, враховуючи те, що ми за допомогою власного програмного забезпечення відслідковували в період пожежі рух забрудненого повітря по території України, і я впевнений, що разом з тим забрудненим повітрям також рухалась і радіаційна хмара. Інша справа, що якраз про радіацію ніхто особливо не акцентував увагу, про забруднення ми мали якісь дані, про радіацію ми не мали даних. Тому, на мою думку, якісь дані є, але вони не зовсім правдиві. Тобто, мені здається, що потрібно давати більш об'єктивнішу інформацію з приводу того, що там відбувається, а відповідно, тоді населення зможе приймати абсолютно відповідні, адекватні рішення, якщо буде поінформовано належним чином. Я можу зрозуміти вашу позицію, можу зрозуміти сумнів, зважаючи, зокрема, на ваш досвід, Ігоре. Але знаєте, що мене дивує? Коли, власне, сталася ця трагедія 34 роки тому, чи не найбільше
шкода була саме через замовчування. І такий осуд радянського Савка у цьому контексті, вже стільки разів про це говорили, стільки втрат і трагедій, і, власне, знову наступаємо на ті ж граблі, знову ж просто не говоримо про радіаційний фон, але або, ну, кажемо, що все в нормі. Олексію, ви як журналіст, ви довіряєте, не довіряєте? На жаль, змушений не довіряти. Сьогодні ми будемо розглядати ту проблему, яку сюжет, який ми знімали. І якраз там показово виступали представники органів влади. Як тільки вони дізналися, що їдуть журналісти, вони зникли. І жодних вчинків, жодних дій, які повинні були робити, вони не зробили. З цього дуже логічний висновок, що вони це не зафіксували, що вони подію не висвітлили. І, звичайно, вони про це нічого не розповідають. Дають і не розповідатимуть. Тому як можна довіряти владі інформації, яка є неповною, навіть на маленькому прикладі? І, Надія, скажіть, будь ласка, ваш погляд на цю ситуацію. Я скажу, дивіться, тут же сьогодні ми маємо ситуацію, яка в корені відрізняється від тієї, що була 34 роки тому. Якщо там тоді справді єдиним джерелом інформації були зведення від органів влади, від там пожежників, не знаю. То зараз в нас є соцмережі, в нас є величезний простір для висловлення своїх, ну, всіх, всієї відомої інформації на той момент. Дивіться, яскравий приклад, коли ще тільки тоді, тижня два тому, займалися ці перші пожежі, туди виїхав начальника екологічної інспекції Єгор Фірсов. Вони там проїхались, вони пофотографували, він сфотографував дозиметр, на якому чітко показані ці цифри, я їх зараз не пам'ятаю, самі цифри. Ну, вони точно перевищували норми. Він про це написав. Дивіться, радіація зашкалює. Буквально на наступний же день він уже пише спростовуючу інформацію, що ні, ви знаєте, там все в межах норми, все окей. Видно, йому вже подзвонили, сказали, що не треба на цьому акцентувати. Тобто я не розумію, чому самі ж люди, сама ця влада, вони намагаються це замовчати, але в них це не виходить. Якщо це виходило тоді, то зараз це не вийде. Нагадаю, що питання бліц. Отже, ви також не довіряєте. Не довіряю. Уточню щодо Єгора Фірсова, показники приладу, який він опублікував на своїй офіційній сторінці, становили 2,3 при нормі 0,14. Але така ситуація тільки в осередку пожежі, і на цьому він акцентував безпосередньо у цьому своєму першому пості ще до усіх спростувань. Тому я можу допустити, що, наприклад, в самому осередку пожежі ми маємо одні показники. Умовно, там, чим далі, тим ситуація може бути слабшою. Але я також маю сумніви стосовно що в того, що все нормально і, скажімо, нічого не змінилося і не матиме ніяких наслідків. Трохи повернемося до безпосередньо цієї пожежі у Чорнобильській зоні. Я нагадаю глядачам, що займання у зоні відчуження сталося ще 4 квітня. Площа пожежі становила майже 100 гектарів загалом протягом цих 3 тижнів. Кілька тижнів там палали пожежі, осередки тління остаточно не вдалося загасити і досі. До гасіння пожежі в Чорнобилі долучилися більше сотні рятувальників із Кіровоградщини. Це для тих, хто вважає, що це взагалі не про нас і це десь далеко. Ігоре, ви особисто долучилися до ліквідації аварії на ЧАЕС 34 роки тому. Ви бачили усе це на власні очі і, власне, відчули на собі в усіх розуміннях. І я розумію, що порівнювати ситуації тоді і зараз, ну, можливо, не зовсім доречно. І все ж таки, чи вбачаєте ви якісь спільні риси у тому, що тоді відбувалося, і в тому, що зараз? Хоч як-то не прийнято говорити, що Савок, тому не Савок, але при Савке все-таки Савок змог побідити. И в сжатые сроки эту проблему, которая была тогда, она была мирового масштаба проблема. Украина не может не победить, а просто решить эту проблему. И более, что ей предлагали даже помощь это сделать. Значит, в чем-то тут есть какой-то подвох. Почему наше правительство, наш президент не принял помощь с других стран, которые хотели прислать своих там рятувальников, или если наши не могут это сделать. Но между ними, ну, как говорится, общего я не вижу. То есть там была катастрофа, хотя там, может быть, и не катастрофа была, может, был теракт или что-то такое, это тоже не значит. А тут, ну, с моей точки зрения, это подпал. И подпал, скорее всего, как я и говорил. То есть для чего-то подпаливается и выпаливается. Извините, 34 года у нас не было на Украине таких пожаров, какое сейчас у нас происходит. Даже соседняя Белоруссия не имеет таких очагов пожара, как имеет Украина. Значит, в этом есть какой-то подвох, значит, в этом кто-то заинтересован. Только ищут кого-то там на мотороллерах, а надо искать не на мотороллерах, а на тот, кто этим всем управляет,
кто этим заинтересован. Я считаю, что если бы это было, ну как, нормально, то его должны бы уже и забыли про этот пожар. Он мне напоминает Австралию, когда Австралия горела в прошлом году. Помните? Все было в дыму. Она горела, горела, горела. Так у нас и Чернобыль. Будет гореть неизвестно сколько. А как пойдет оно дальше? Что будет дальше? А если оно дойдет до станции? А что будет дальше? Вот вы говорите про то, говорили про, там, про какие-то киевляне. Вообще люди такие интересные. Когда был Чернобыль, я просто ж был в этом эпицентре. Они ехали как вот в войну. Бараках, только текались из Киева. Только скажи сейчас киевлянам, что у них радиация повысилась. Вы поверите, куда они все рванут. Все начнут текать. Это 100%. Я вам говорю, поэтому, с моей точки зрения, все говорится, замалчивается, потому что у нас коронавирус, а тут еще и радиацию дай. Получается два в одном. Это очень интересно и очень попало, что это еще повезет тому, что люди сидят в доме. Это тоже большой плюс, что сидели. Тогда не сидели, тогда люди ходили, тогда не было. Тем более совок есть совок. То есть у нас все хорошо, это неправда. Генеральный секретарь сказал, що правильно. Но ось одной... це мене і дивує. Тоді я, ну не те, що можу зрозуміти, тоді мені видається логічним це замовчування. Так, це жахливо, так, це погано, так, це має трагічні наслідки. Але, ну я не можу радянську владу порівняти із тим, що ми маємо зараз, коли ми можемо довго там дискутувати про рівень свободи слова, але принаймні вона є. Ми маємо соцмережі, ми маємо багато джерел інформації, і ну, мені здавалося б, що хтось мав би вже вбити на спор. Просто, ну, типу ж. Так, Надія, бачу, що ви хочете доповнити. Так, я хочу доповнити слова Ігоря. Ну, по-перше, я не згодна, що за 34 роки там нічого не горіло. Там горіло кожного року, ну, сезону. Це коли, значить, ну, пожежі регулярні, але не настільки масштабні. Масштабні, але вони теж були. Да. І це могли бути так само і підпали, і так само і просто природна ситуація, коли розповсюджується полум'я. Чому все погіршилося в цьому році? Я схильна погодитися із міністром нашим МВС Арсеном Аваковим. Вони ж теж туди їздять постійно. Це ж вони там польоти робили над з усіма чиновниками над цією ж зоною. Тобто, ну вони все-таки бачать масштаби. І він, значить, виклав фото на своїй сторінці в Фейсбук, де чітко видно підпал. Там якось дерево, а кругом дерева так концентричним колом, неприродним рівним колом розходиться полум'я. Тобто це підпал. Але підпал – це не єдина, скажімо так, причина таких масштабів, тому що якщо в попередні роки ми бачили все-таки весною йшли дощі, все-таки взимку був сніг, земля була наповнена вологою. Лісова підстилка, оця, яка зараз горить, вона була вологою. Тобто вона то могла горіти, але значно повільніше і не, ну, і загасити її було легше. Зараз воно все сухе, воно настільки сухе, що там кінь-сірник, воно все спалахує, тому що це, по-перше, ще й хвойні. Ну, хвойні залишки, вони дуже добре горять. І воно ж моментально поширюється. Плюс ми бачили, який був сильний вітер буквально коли тиждень назад, коли оця і пилова буря Київ накрила. Не тільки, ну, тобто Київ. Обставини склалися не найкращим там чином. Там все склалося, як то кажуть, джекпот. То все наклалося одне на одне. І воно поширюється з величезною швидкістю і через вітер, і через суху, висохлу деревину. Навіть саме дерево, яке живе, ну, здорове дерево, здорова сосна, але в ній мало вологи, тому що вона не набралася її за зиму, за весну. Вона набагато сильніше горить. Така ж проблема була от в Каліфорнії минулого року, там теж пожежі. Я це все читала, то там от, ну, експерти місцеві, вони пояснювали, чому. Ну, воно і раніше горіло. Чому зараз такі масштаби? Бо деревина висохла. Вона сухіша, ніж звичайно. Про актуальну ситуацію в Чорнобилі. Ми маємо відео, яке записала для нас безпосередньо з Чорнобильської зони членкиня громадської ради при Державному агентстві з управління зоною відчуження Ірина Ніколаєнко. Вона розказала про актуальну ситуацію, про те, що там відбувається прямо зараз. Давайте переглянемо. Сьогодні я знаходжусь в місті Чорнобиль і на запит Дарини Романської розповім актуальну інформацію щодо стану пожеж на території зони відчуження. За мною знаходиться наметове містечко для пожежників. Воно було встановлено лише 2 дні тому і це дає підстави стверджувати, що гасіння буде тривати ще мінімум тиждень. Зараз палають 4 локації, вогонь вдається стримати, але не вдається загасити. Звичайно, є актуальним питання щодо радіаційного фону. Хочу зазначити, що він не зазнав суттєвих змін, я перевіряла це особисто тут у Чорнобилі і навіть у Києві,
Але, як зазначили пожежники, горіли верхівки дерев, і тільки з плином часу ми зможемо реально дізнатися, що ж пішло у повітря. Є сумна інформація, суттєво постраждала флора і фауна Чорнобильської зони відчуження. Але наразі ми не володіємо поки що офіційною статистикою. Можливо, через місяць будуть надані офіційні дані з цього приводу. Закінчився мій робочий день у зоні відчуження після спілкування з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, з волонтерами, з місцевими жителями. Я можу констатувати, що ні, в нас немає перспективи отримати новий Чорнобиль. Так, ситуація критична, але екологічна ситуація не зазнає суттєвих негативних змін у майбутньому. Ми знаходимося на капкаді Тятки і ізміряємо природний гамофон, який тут зараз знаходиться. Як бачимо, він в нормі, тобто все нормально, значення не перевищає природного фону. Це про ситуацію на зараз, але, власне, як зауважила сама Ірина, у повному обсязі можна буде говорити про наслідки лише згодом. Окрім того, саме задивлення також є небезпечним. Французькі науковці змоделювали напрямок руху повітряних мас у період пожежі в зоні відчуження. І тут, власне, помітно, що дим дійшов і до Кіровоградщини, в центр України, і далі пішов на Європу. Зокрема, жалілися на задимлення і самі кропивничани. Про це писали місцеві ЗМІ. Сергію, ви займаєтеся IT-розробками для захисту довкілля і, зокрема, вимірювання забруднення повітря і небезпечності його. Чи робили ви якісь дослідження стосовно наслідків саме цих пожеж? Так, дивіться, ми займаємося в основному, беручи інформацію з відкритих джерел, наше програмне забезпечення її опрацьовує і виводить для користувача в зрозумілому вигляді. Тобто ми не виводимо звичайному користувачу всі показники, ми просто на підставі цих показників вимірюємо індекс якості повітря і виводимо користувачу рекомендації, що робити. Відповідно, на момент пожежі в Чорнобилі, на самому початку, наш додаток вже працював, і ми відслідковували рух забрудненого повітря від Чорнобиля і далі. Так, це дуже просто відслідковувалось, тому що на той момент я був у Черкасах, мої колеги були в Києві, і от якщо, скажімо так, ввечері в Києві був небезпечний рівень якості атмосферного повітря, то в Черкасах на той момент був добрий рівень якості повітря. Ситуація змінилася наступного ранку. Я не пам'ятаю точно дати, які дати це було, але ситуація змінилася таким чином. Наступного ранку в тих Черкасах, в тому місці, де я знаходився, мені додаток просигналізував про те, що небезпечний рівень якості повітря. В Києві став помірний рівень якості повітря. Тобто просто повітряна маса забрудненого повітря порухалася Україною і порухалася з півночі на південь, за нашими дослідженнями. Можливо, з варіаціями, але приблизно таким чином вона пройшла. Може, це всієї території України. Це ми говоримо про якість самого повітря, тобто я розумію, вплив саме задимлення. Так. Чи можемо ми говорити про радіацію? На жаль, про радіацію даних у нас немає. Їх просто цих даних, якби вони були в відкритому доступі, якби вони потрапили під цю постанову Кабінету міністрів 855, здається, якщо не помиляюся, і ці дані були відкриті, ми б, звичайно, їх могли вбудувати в наш додаток, і наш додаток міг б демонструвати радіаційний фон у місці, де ви знаходитесь. На жаль, таких дані зараз відкритих немає, і відповідно ми їх не можемо ніде взяти. За власний кошт такі розробки, це достатньо фінансоємкі проекти, тому за власний кошт ми поки що не можемо собі до цього дозволити, хоча в перспективі в нас є такі думки, і не тільки щодо якості повітря, і не тільки щодо якості радіаційного фону. Тобто, маємо надію, що найближчим часом це з'явиться, але поки що ні, ми не відслідковуємо радіаційний фон. Але тепер скажіть мені, будь ласка, таку річ. Ота небезпечна задимленість з Чорнобилю, що накрила Київ, Житомир, частково Кіровоградську область. Наскільки вона шкідливіша, ніж, скажімо, за ось цю пожежу на сміттєзвалищі, яка відбувалася у нас тут нещодавно. І, власне, вона відбувалася тут у нас під носом. Якщо ми говоримо про Чорнобиль, який горів, і зараз ми бачимо, що там лише осередки тління залишилися, і все рівно ми відчуваємо ці наслідки на собі. То коли палає свалка у нас тут під носом із, знову ж таки, різними шкідливими відходами. Наскільки, чи можемо ми порівнювати це?
Ви знаєте, дуже складно говорити про такі речі взагалі. Чому? Тому що ну, є епіцентр пожежі, є певний склад того, що горить, є певний склад того, що викидається в повітря. Тобто в загальному можливо, але тут потрібно чітко розуміти, що по кожному конкретному випадку потрібно оцінювати ситуацію, скажімо так, окремо. Чому? Тому що, ну, наприклад, горить сміттєзвалище в одному місці. Так, біля цього, біля епіцентру цього сміттєзвалища цілком можливо, що наслідки для жителів будуть гірші, ніж, наприклад, там в Кіровоградщині те, що донесло з Чорнобиля, може вже бути набагато не таке концентроване, як ті люди, які живуть біля того сміттєзвалища, яке горить. Тобто по кожному конкретному випадку потрібно, от саме, власне кажучи, для цього ми і робили свій додаток, щоб людина розуміла, який вона отримує вплив на своє здоров'я в конкретному місці, де вона знаходиться. Тобто не взагалі, а в конкретному місці. Я от до чого, власне, це все, ну, можливо, для когось здасться дивною така паралель, але коли ми говоримо про Чорнобиль, то він всіх лякає, бо ми пам'ятаємо наслідки, які були, але він десь там далеко. А те, що я тут тихенько спалю траву в себе ж під носом в полюсаднику, то це нічого страшного, бо це ж типу натуральні речовини. Розкажіть, будь ласка, Надія, до вас звернуся. У чому небезпека і шкода навіть простої спаленої трави? Повертаючись до цієї ж пожежі на звалищі нашому, ті, хто... Ну, люди, які теж причетні, і керівництво, яке ставило, вони потім писали в соцмережах, що під причиною стали оці підпали трави, які десь теж вирвалися з-під контролю, і пішло. Там в чому ж небезпека? Його ж дуже важко загасити, тому що це горить не, ну, не те, що ми собі думаємо, якісь сміття, пластик, це горить метан. Метан, він дуже шкідливий, він його теж можна порівняти за шкідливістю з цією ж радіацією. Це він горить в глибині, це оце сміття, яке накопичується роками і пластами, так лежить одне на одному, воно в глибині, там цей метан виділяється. І його не можна фактично загасити зверху. Це, ну, це дуже трудоємка робота, я не знаю, там якось розривати треба, загашати. Воно, оце нам, ми восени їздили на екскурсію туди в Екостайл, таку екологічну екскурсію, нам пояснювали, як воно там, що працює на цьому сміттєзвалищі. То там саме от його керівництво, воно, щоб зменшити цю кількість метану, цього небезпечного, це дуже шкідливий газ, вони, там є такі установки, які шла Ангами, ну, вони занурені туди в товщу цього сміття, яке там лежить, і вони відкачують цей метан, і вони його більше того перетворюють на пальне, яке дуже згорає і дає електроенергію, яка поступає в електромережі наші. Тобто вони його з користю використовують. Але от коли доходить до лиха і він загоряється, цей метан, його згасити дуже важко. Тому це ж спалювання трави. Я ж кажу, от я тут підпалю траву і я піду. Воно от призвело до пожежі на сміттєзвалищі. І викинулися тонни там якихось шкідливих речовин. Окрім того, сам процес горіння від умовно спаленої трави в полісаднику, він також є шкідливим. Я навмисно читала про це, тому що, ну, здавалося б, навіть мої близькі люди, які, ну, які розуміють, що я працюю в журналістиці, з якими 300 разів обговорювали тематику, ну, власне, програм, не вперше ми говоримо про цю шкоду. Навіть за ними я помічаю таку штуку, що якщо десь там прибирали на дачі, то чоб його не спалити. Mm-hmm. В сенсі, це не можна робити не лише тому, що вогонь може піти далі. Навіть якщо ви тут навколо всі умови створите, щоб загасити, це дійсно дуже шкода. Хочу донести це для наших глядачів. Тому що умовний Чорнобиль, який зрозуміло, що є небезпечним, і коли наші люди буквально в себе на городі роблять собі міні-Чорнобиль, це, ну, скажімо так, ви маєте розуміти, що в принципі вони далеко одне від одного пішло. Окрім нерозуміння людей, серйозною проблемою є, власне, байдужість представників влади. На цей ефір ми, зокрема, запрошували керівника Кропивницької спецінспекції Андрія Максюту, але він не заважав за потрібне прийти. Надія, як ви вважаєте, питання екології для влади – це щось таке, типу, дріб'язкове, не надто важливе? Чи, навпаки, важлива стаття доходів і корупції, зокрема? Ну, знаєте, я тут би не говорила за владу, тому що що таке влада? Влада – це звичайні люди, яких ми обираємо у владу. І я скажу вам чесно, що якщо
в суспільстві є запит, є суспільство чимось стурбоване, воно якоюсь проблемою переймається, влада також нею починає перейматися. Ні, секундочку, я тут говорила про владу, тому що це ці речі про зараз, про кущі спалені, маємо не тільки ми з вами, як активісти і журналісти, роз'яснювати, а безпосередньо люди, які, ну, які мають, скажімо так, контролювати це, ну і там, що там, я штрафувати згодна, і так згодна. Далі. Вони роз'яснюють, тобто... вони роз'яснюють. Я вам скажу, той же Андрій Максюта, я думаю, вони, він постійно, це тільки сезон, це восени спалюють листя, навесні спалюють траву, постійно про це пишуть, постійно про це є пости великі. Але який інтерес суспільства до цих постів? Я дивуюся, зараз от пан Ігор говорив про, порівнював з пожежами в Австралії. Боже мій, це була трагедія для України, пожежа, де та Австралія, де Україна, але всі про це постили, всі а знаєте, це говорили. Чому? Я перепрошую, що я втручаюся, але я не можу, тому що це правильно вилаштована комунікація. Усі пам'ятають фотку з пандою на руках у маленької дівчини. Зараз не будемо вдаватися подробиці у джерела цієї фото, і що вона насправді була просто грамотно сфотошоплена. Ніхто не відміняє самої трагедії того, що там палала Австралія. Важливо те, що от людей зачепила ця панда. Якщо ми маємо байдужість, знову ж таки, і не лише зі сторони суспільства, якщо і влада погано комунікує стосовно цього. Ну, скажімо так, це взаємопов'язаний процес. От, договоріть, будь ласка, тому що я втрутилася. Добре, я договорю. Справа в тому, що якщо ми зараз от знаходимося в обставинах цього ж коронавірусу, змушені сидіти вдома, і здавалося б така, от, знаєте, байдужість може бути виправдана. Ну, чим я можу допомогти? Я сиджу вдома, для чого це мені? Я краще почитаю там ось якусь статтю, там, не знаю, про щось інше. Насправді, зараз можна теж допомогти. По-перше, поширенням інформації. Тому що, я ж кажу, навіть у мене стрічка дуже складається великим чином із екологів або людей, зацікавлених в екології. Навіть серед них я не бачу якогось великого інтересу до пожежі. Я знайшла буквально одну таку групу людей, які займають волонтери, які займаються тим, що возять туди пожежникам в зону, це закрита зона, вони доїжджають до якогось пункту там, і там ці речі віддають. Вони везуть туди маски, там респіратори, засоби захисту, плюс якісь там чисту воду, харчі нормальні. Вони на це збирають гроші. Я вам скажу, вони постійно дають номери карток, там, будь ласка, чи ви можете допомогти. Нульовий інтерес. Я пощу ці перепущую ці пости до себе на сторінку. Там два лайка. Я не знаю, якісь самі там небайдужі лайки. Нема ніяких там. О, там з мене плюс 100, я там плюс 50. Я там нема такого. Ми в Австралію переказували гроші через якісь, я не знаю, якісь дивні там джерела. Ми не можемо звернути увагу на пожежу в нашій Чорнобильській зоні. Мене це дуже дивує. Можливо, у вас знайдеться пояснення цьому феномену. Я не розумію, чому. Я б хотіла далі продовжити про підпали. Зауважу, що ця громадська рада, представницею якої є Ірина, яка робила включення для нас, вони також займаються постачанням продовольствій і необхідних там матеріалів для захисту і так далі. Але так, справді, увага від суспільства і там рівень включення у цю проблематику, він мінімальний. Але, друзі, не можете допомогти, не знаю, там фінансово або репостом, допоможіть тим, що не будете підпалювати траву у себе в полісаднику. Три секундочки, зараз ми ще долучимо до обговорення. Справа у тому, що рятувальники та поліція вказують, що причиною пожежі в Чорнобилі були саме підпали сухої трави, тому я так багато до цього апелюю. І є кілька версій стосовно цих підпалів, про навмисний підпал, зокрема, також говорять. Але проблема в тому, що притягнути до реальної відповідальності за такі речі в Україні дуже важко і рідко вдається. Свіжий приклад тому – нещодавня пожежа у Червононерубаївському мисливському господарстві. І маємо відео, як тепер виглядає нещодавно квітучий підлісок. Ну, бачите, що це ж викорчували, поспиляли. І я ж кажу, що ну, на що ж його далеко? Дивіться, дивіться. Бачите, стерника. Оце стерника. Оце стерника. І ото стерника. І далі пішли терники. Терники – це був терник. Це сплошна маса була. Заєць ховався. Заєць приводив приплод. Якось вони держалися. Тут кормова база. Тут є де сховатися. Отут держалися косуля, а тут свині поросилися. Було таке. Це бачите через поле. Це Куцівська Кринички називається, так, по-м'ясному балка. Те ж саме. Вони переходили отсюди, сюди. Було їм де сховатися. Зараз де їм сховатися.
Зазначу, що 17 квітня саме в контексті пожеж у Чорнобилі штрафи за підпали збільшили до 330 тисяч гривень. І з одного боку жорсткіша відповідальність, з іншого більш хлібна тема. Бо, зокрема, у Червоно-Нарубаївському мисливському господарстві і палії не тікали, і поліція з МНС прибули вчасно. Але результат нульовий, чого не скажеш про природу, бо, власне, ви бачили наслідки. Олексію, ви були безпосередньо зі знімальною групою на місці подій. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, що там відбувалося. З точки зору влади і закону, там фактично все зроблено в рамках закону. Клас. Сільська рада передала землі, які були використовувалися як пасовища, під сільське господарство. Тобто картинку, яку ми зараз бачили, все? Все в нормі. Значить, землі зараз сільського господарства. Новий орендар, чи людина, яка представляється орендарем, бо там не зрозуміло, він не знає, в кого він орендує, тому в мене були сумніви. Він сказав, я буду ці землі обробляти, мені треба вирощувати тут пшеницю, там сільськогосподарські врожай збирати. Тому він просто виробив там, ну так, наочно важко сказати, ну гектарів 2-3 оцього терновника він виробив. Потім його зібрав і спалив. Причому єгер, який нам зателефонував, нас закликав допомогти хоч якось, він одночасно з нами викликав і МЧС, МНСників, і поліцію. Поліція приїхала. Є техніка, є орендар. Приїхав, до речі, і сільський голова найближчого села, який відповідає за ці землі. Поліція подивилася, сказала, у вас паспорти є? Вони кажуть, ні, нема. Ну, тоді це не встановлені люди, які палять багаття. І розвернулися, і поїхали. Так само вчинили і представники МНС. Ми вже приїхали, тільки коли приїхали, ми трошечки запізнилися, на жаль, довше їхати було. Приїхала знімальна група, тільки тоді техніка то втікла швиденько, залишився оцей орендар. Ну і ми просто бачили вже наслідки. За словами єгеря, жодних засобів пожаротушіння не було. Це вони розвели близько 10 кострів, на яких спалювало цей спилений чагарник. І фактично, якби зайнялася трава, нам повезло дуже сильно, що ну, трошечки була не сонячна погода. Якби була сонячна погода і трошечки сухіша трава, то воно б запалало б так, щоб мало не показалося, і Чорнобиль був би, можливо, навіть маленькою. Ну, але мене, знаєте, що ще обурює? Це ж ситуація не просто безвідповідального паління там трави. Це ціленаправлене звільнення території. Можливо, під продаж. Там, чому можливо? От про це йде мова. Ви питали, коли, як влада буде комунікувати, як влада буде реагувати. А якщо владі це вигідно? Якщо той самий голова сільради, який провів через свою раду рішення про передачу земель у сільськогосподарське призначення, отримує за це податки і не замислюється геть ні про шкоду природі, ні про шкоду флорі та фауні. Ота куценька посадонька, яка була на відео, це єдине місце, де дикі кабани можуть перейти до великого лісного масиву. Вони зараз туди не підуть. Там нема де сховатися. Фактично, саме в тому місці флора та фауна зруйновані. І це вони зруйновані відповідно до закону. Тому що все було прийнято так, як повинно було бути прийнято по закону. Ми тут вже багато інформації, скажімо так, переказали, але я все одно б хотіла продемонструвати відео вашої розмови із імовірним орендарем і палієм. Ти бачиш, тут терники, а тут ось укринички. А тут ось свині поросилися, а тут свині поросилися. Слухай, це не я ж її в оренду став. Саш. Це ж держава. Камера далеко. Береш мікрофон. Ну, брав. Це землі сільської ради чи землі держави? Податки в державі. Він поставляє ліцо, коротше говоря. Він поставляє ліцо. Просто-напросто. Він не рішує. Це не твоя земля, Саш. Це державна земля. Ні, в оренді вона у вас? Не моя, не моя. Вона в оренді у вас? Ні.
Тобто ви, орендар, офіційно маєте право на цю землю. Скажіть, будь ласка, а чи мала, власне, місцева влада узгоджувати свої рішення, ну, тобто у цій ситуації, там це ж цільове перепризначення земель громади, із лісництвом? Справа в тому, що тут якраз ця земля не належить до, не входить до складу лісництва. Це земля особи належить сільській раді. Угу. І відповідно до закону вони прийняли таке рішення самі. Але ви ж самі казали, що це, зважаючи на те, що це єдиний там підлісок, і він відігравав дуже значну роль, чи мали вони хоча б порадитися якось? По закону, по закону ні. За логікою повинні були. З точки зору, а з точки зору закону у нас це дозволено. Сергію, ви ж екоактивісти, власне, зі стажем екоактивіст. Ви обізнані із подібними ситуаціями, зокрема і в нашому регіоні. Чи стикалися ви з чимось подібним? І як взагалі, що можна робити в такій ситуації? Ну, насправді ця ситуація відбувається щороку. В більших, менших масштабах, але... Переважна більшість користувачів земельних ділянок, орендарі, особливо масштабні орендарі, в яких є велика кількість землі, вони закінчують свій сезон жнив спалюванням пожнивних решток. Тобто в даному випадку це відбулося весною, тому що під розорювання потрібно було розчистити земельну ділянку. Тобто ця ситуація не поодинока, ця ситуація відбувається щороку. Щороку, в принципі, на сьогоднішній день я не тільки як активіст, як юрист, я в цьому бачу єдиний шлях, законний, який більш-менш ефективний, і його ефективність також в тому числі доводили ми своїми діями. Це в першу чергу звернення на екоінспекцію. Я так розумію, в даному випадку екоінспекції представників не було. Ні. Звичайно. От це ключова проблема. Чому? Тому що, по-перше, для оцінки законності, незаконності посадових дій сільської ради потрібен фахівець, еколог з екоінспекції. Це перше. Друге, потрібно чітко фіксувати саме порушення, якщо воно там є, його потрібно тут і зараз чітко фіксувати. Якщо воно не було зафіксоване, от зараз оці відеокадри, вони лише можуть відіграти інформаційну роль. Уже конкретного порушника до відповідальності, якщо там буде встановлено порушення, дуже складно притягнути. Тобто потім суди, як правило, скасують будь-які рішення екоінспекції, і на цьому, власне кажучи, все. Тому єдиний законний і правильний, на мою думку, шлях – це максимально термінове звернення до екоінспекції, з проханням все-таки відреагувати. На сьогоднішній день діяльність екоінспекції, я не можу сказати, що так було завжди, але на сьогоднішній день діяльність екоінспекції особисто мене постійно, ну, м'яко кажучи, радує. Тобто екоінспекція надзвичайно активна. До речі, відмічу Кіровоградську екоінспекцію. Кіровоградська екоінспекція вже декілька років поспіль займає перші міста по Україні, незважаючи на те, що у нас тут одна з самих маленьких областей. Ну, відповідно, невелика кількість забруднювачів, наприклад, якщо порівнювати з Дніпропетровською, яка поряд знаходиться. Тому моя рекомендація всім нашим глядачам в першу чергу звертатись до екоінспекції. Два слова скажу, як це можна зробити. Це можна, звичайно, зробити, написавши письмове звернення. Звернення, це, до речі, також важливо, звернення повинно бути від фізичної особи. Екоінспекція обмежена діючим законодавством в реагуванні на звернення. Тобто, якщо це звернення буде фізичної особи, екоінспекція відреагує. Якщо це звернення буде громадської організації, екоінспекція обмежена в проведенні позапланової перевірки, позапланового заходу. Тобто, як ми розуміємо, державні органи вони можуть працювати лише в рамках закону. То, якщо ми, як активісти, можемо робити все, що не заборонено, то екоінспекція може робити тільки те, що дозволено. Тобто це треба правильно все оформляти. Або ж можна скачати наш додаток, сфотографувати проблему. Точнісінько так само згенерується автоматичне звернення. Якщо людини нема бажання, нема часу готувати звернення правильно і натиснути кнопочку «Відправити все». Досі ми говорили про наслідки пожеж для екосистеми, для, ну, знову ж таки, флора, фауна і так далі. А ви знаєте, є ще люди, тому що спалені будинки, зруйновані долі. Я, можливо, ще десь надто пафосно буду казати, але безпосередньо ті хлопці, які ліквідують
наслідки діяльності, знову ж таки, людей, вони страждають чи не найбільше. Зрозуміло, так, це їх робота, можна там казати, що це їх там свідомий вибір, але все ж таки, Ігоре, я б знову хотіла повернутися до вас і до вашого досвіду, тому що зараз ми маємо наших хлопців, які ліквідують пожежу у Чорнобилі вже майже тиждень. Зараз, знову ж таки, ті рятівники, які ліквідують пожежу на сміттєзвалищі або навіть у таких от лісництвах, ну, вони ж також страждають. Повернуся до Чорнобиля. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ваш досвід, що ви, чи якось, чи є якась благодарність, вдячність не лише з боку людей, а з боку держави. Чи турбуються про вас? Я зараз намагаюся не перетинати якісь особисті рамки, тому що я розумію, наскільки це шалена шкода для здоров'я, наскільки це взагалі дуже важкий період. Ось чи якимось чином воно вам відшкодовується? Ну, якщо так говорити, так уже, более положа руку на серце и сказать, то не надо были, не надо и не нужны. Это так просто сказать все так, ну, как пройтись по этим. Потому что те льготы, которые они дали ликвидаторам, даже которые они дали атошникам, но которые сейчас есть, ну, это не восполнит ничего то, что утратили люди. А утратили люди что? Вот у нас что в жизни есть самое главное? Это здоровье, семья, близкие. Вот многие утратили свое здоровье, многие утратили свою жизнь. Многие утратили своих близких, и сейчас утрачают их, то есть они погибают люди. И государство, вот сейчас эти молодые там ребята-ритуальники, которые сейчас тоже борются с огнем, они же тоже борются неизвестно с чем, потому что неизвестно, что они тушат, неизвестно, что будет через день, через два, через три. Если в Чернобыле было ясно уже через час, через два, что будет, что может быть, потому что, в принципе, как я и говорил, давно уже рассказывал это еще, когда мы приехали, нас построили на плацу, а где-то в 500 метрах горела станция, она горит. Нас построили, и прошла команда, наш ротный вышел и говорит, четвертый атомный на взрывании, по-крестьянски так сказал, взорваться он может. Если он взорвется, то 90% личного состава полностью погибнет. Он сказал, подбодрил так вот, как говорите, как вы далеко не разлазьте, чтобы вас в развозке можно было кидать, чтобы потом похоронить. Вот такое вот отношение, как было тогда, такое отношение сейчас. Поэтому я считаю, что люди свідомо выполняют свой долг. Слухайте, може це зараз дещо наївно прозвучить? Справа у тому, що я брала участь у проєкті, мета якого була, скажімо так, більш сприяти інформаційній частині. Коротше, ми робили проєкт до річниці Чорнобиля, кілька років поспіль. І коли вийшов серіал «Чорнобиль», я думаю, що багато хто його дивився, HBO його знімали. Це якось настільки було на інформаційній хвилі, так багато людей це обговорювали, стільки було обурень стосовно ставлення до ліквідаторів, і не лише про замовчування та відношення, про яке ви зараз сказали, що мені здавалося, що ні, стільки років пройшло, зараз такого, не те, що не може бути. У нас президент відео записує особисті через день. Ми ж більше людського з'явилося. То що, насправді не з'явилося? Ви знаєте, коли Зеленський йшов президенти, він багато чого говорив такого, що не потрібно було йому говорити. Он когда собирался с журналистами, если мы журналисты, мы видели эту пресс-конференцию, когда он собрался в кафе и рассказывал. Он тогда сказал, для меня это было как, мы называем героями сейчас улицы, почему мы называем героями улиц чернобыльцев? Они должны быть тоже улицы. Хоть одна улица есть у нас Чернобыля в Кировограде, в Киеве там есть? Нет. У нас мемориал есть жертвам Чернобыля. Вот и все. Сколько мы уже с громадскими организациями, говорит, переименуйте этот. Просто переименуйте, сделайте героем Чернобыля. Что вы сделали с людей, которые действительно что-то там сделали, они сделали много чего, жертв сделали. Вот люди приходят, они придут в этом году 26 апреля к памятнику жертвам Чернобыля. Вот вдумайтесь, жертвам Чернобыля. Они не жертвы, они герои Чернобыля. Я считаю их героем. Если кто-то не считает героем, это их проблема, считать или не считать. Я думаю, що постановка питання від цього насправді багато залежить, тому що дуже багато людей не задумуються просто в цілому, навіть про ці формулювання, про які ми зараз говорили.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому у глобальному сенсі ми маємо таку, перепрошую за прямоту, довбану байдужість? Ми сьогодні говорили про байдужість до ставлення тематики екології, тільки що торкнулися байдужості стосовно, ну це, власне, великий шмат нашої історії. Американці про це кіно знімають, ми його виключно дивимося і знову ж забуваємо до річниці. Так, головне, що ніхто і не поставив цей фільм. За 34 роки ніхто, ні Росія не поставила. Там вони, правда, щось знімають, тому що НБО зняла. Ні, ну так, а наші, то тим більше, взагалі. Інші задачі. Ну так, понятне діло. Наскільки я знаю, хтось із центральних каналів транслював це кіно, але справа в іншому. Подивитися кіно і щоб це відклалося в голові, це різні речі. Я переконана, аби ми зараз зробили програму виключно до річниці Чорнобильської трагедії. Ну, не, ну, скажімо, мало хто б його подивився, тому що, ну, це чергове, зрозуміло. Знову сіли, поговорили, пожалілися, як було важко і як є зараз так. Загальне питання про байдужість. Як ви вважаєте? Ви знаєте, ну, насправді я тут не бачу проблеми, як змінити цю ситуацію. Я бачу проблему, яка зараз є, але я не бачу проблеми тому, як змінити цю ситуацію. Чому? Тому що увага суспільства до якоїсь тієї чи іншої проблеми, так само, як і, власне кажучи, саме громадянське суспільство, воно не береться ні звідки. На мою думку, порівнюючи ситуацію, наприклад, да, яка зараз актуальна з коронавірусом, так? Якби було проведено певну кількість широкомасштабних інформаційно-комунікаційних компаній, інформаційної роботи, ви подивіться, як ситуація змінилась, що стосується цього коронавірусу. Так? Як люди, уже, мабуть, я не знаю, немає таких людей, які не знають про коронавірус, про його наслідки, про можливі зараження, про заходи безпеки, які пов'язані з цим коронавірусом і так далі, тому подібне. Що заважає привертати увагу таким чином до, наприклад, тих же екологічних проблем, до проблем, до соціальних проблем, до проблем соціального забезпечення, знову ж таки, ліквідаторів Чорнобильської трагедії і так далі, тому подібне. Тобто проблема в одному. Проблема у відсутності широкомасштабних інформаційно-комунікаційних компанії. І це стосується, до речі, того ж самого випалювання, про яке ми сьогодні говорили. Фізично неможливо поставити контролер біля кожного випалювача. А враховуючи, що у нас контролери, незважаючи на те, що у нас всі говорять, що у нас корупція, страшна корупція і все інше, контрольної функції із року в рік державних органів знижуються, зменшуються, ужимаються. І скоро я взагалі не знаю, ну якщо не буде прийнятий законопроект новий про екологічний контроль, то я взагалі не знаю, що повинні будуть робити екологи. Тому що згідно діючого законодавства, вони вже поставлені в такі рамки, коли їм складно вийти взагалі з кабінету. Хоча, знову ж таки, ми були по обміну досвідом в Республіці Білорусь в 2017 році. Ми спілкувалися з колегами, екологами, білоруськими колегами. Ну, ви знаєте, небо і земля сказати, це нічого не сказати порівняно з нашим. Матеріально-технічна база, забезпечення, повноваження і так далі, тому подібне. Більше того, в них до назви самого органу, він там такий довгий, є така невеличка приставочка. При президенті Республіки Білорусь, враховуючи масштабність екологічних проблем, чітке пряме підпорядкування безпосередньо президенту. Я розумію, що в них трішки інша вертикаль влади, але зміст від цього не міняється. Тобто, зараз вони стикнулися з тією проблемою, вибачте, так трішечки для розрядки обстановки, у них закінчились свої браконьєри. Вони тепер вже реагують на браконьєрів, які приїжджають, наприклад, на полювання з України, з Росії, з сусідніх держав. Тобто, сам підхід інформаційно-комунікаційної компанії, дуже-дуже потужні, за підтримки перших осіб держави, з одного боку, з іншого боку, потужний інструмент контролю. І, як виявляється, все дуже просто змінюється. Насправді. Дякую. Надія, ваш рецепт боротьби з байдужістю. Продовжуючи цю думку, дивіться, а в нас, подивіться, які проблеми серйозні в країні. А в нас що зробила влада? Скасувала Міністерство екології. Ну, як воно називалось, Міністерство природних ресурсів там, і так далі. Вони його об'єднали з Міністерством енергетики. Це абсурд. Це два різні за своїми взагалі призначеннями міністерства. Це енергетика, це видобування корисних копалин, це ж, ну,
шкода навколишньому середовищу, яка має контролюватися якимось міністерством екології, щоб там щось зайве вже не розурювали. У нас їх всі об'єднали, знаєте, це фактично його нівелювали, скажімо так. І знову ж таки, ти пишеш про це в соцмережах, ти пишеш там репости, робиш розумних людей. Ну, десь мінімум там якісь кілька лайків, мінімум поширень, мінімум коментарів. Ні, ти, там якась проблема, що тебе там обважили там на 100 грам у магазині, там, не знаю, в якесь файно, там буде в тебе набагато більша дискусія, ніж, я ж кажу, ніж інтерес населення до скасування Міністерства екології. Що робити з байдужістю? Я не можу тут теж, для мене це, чесно сказати, загадка. Тому що, болюче питання, зрозуміло. Тому що все, що ми можемо робити, це закликати людей поширювати інформацію. Якщо ви не можете допомогти, скажімо, матеріально, чи якось виїздом на місце, чи викликом поліції, чи подачею заяви в екоінспекцію, просто поширюйте інформацію в соцмережі, це буде, цим ви надасте їй вагу, цим ви надасте їй значення. Є ж, знову ж таки, повертаючись до пожежі у Чорнобилі, можна перерахувати якийсь мінімум коштів, якісь там, не знаю, 20-30 гривень цим же пожежникам. Коли людина долучається навіть незначними коштами, вона вже психологічно долучена, розумієте, до цього процесу. Вона вже не пройшла повз, і для неї вже це піднялося на вищі. Ну, це вже десь торкнулося її особисто. Так, і це, ну, це наша культура внутрішня, це наше бажання зберегти нашу ж власну землю. І це прості дуже речі, але, знову ж таки, все залежить від бажання людей. Але все починається потрогу. А я якраз не погоджуся, у нас немає байдужості. А подивіться, будь ласка, пригадайте, як реагували в 2014 році, як реагував народ взагалі на будь-які проблеми. Я навпаки вважаю, що в нас зараз створюється, умисно створюється інформаційна система, яка розповідає про те, що Чорнобиль – це не складно, це не важко, це не ваша проблема. От коронавірус, да, ваша проблема. Там підпали трави, це не ваша проблема, це місцеве, це так, ну там трошечки, там не звертайте уваги, не відповідайте на це. У нас зараз, ну мені здається, це моя особиста думка, якраз розробляються програми в інформаційного впливу, які спрямовують народ на ту чи іншу проблему. У цієї проблеми нема, робимо інформаційний привід, що її немає. От зараз розповідають, що в Чорнобилі нема проблеми. Всі розповідають про це, що нема. І таким чином нівелюють цю тему, і таким, в принципі. Да, звичайно. Я тут ставлю ремарку. Там от звучить, знаєте, так просто. Чотири осередки вогню в Чорнобильській зоні. Що це за чотири осередки? Там людина пише в соцмережі, він туроператор, який там безпосередньо знаходиться в зоні. В середньому довжина одного з таких осередків 45 кілометрів. Уявляєте цю відстань взагалі? Це, я не знаю, це як від одного населеного пункту до іншого. Там в один найменший осередок, найближче до Чорнобиля, його довжина 30 кілометрів. Кілометрів. Це, ну, взагалі, про що тут можна говорити? Взагалі, це палає фактично вся ця Чорнобильська зона. А нам говорять, що, ну, ви знаєте, там 104 осередки горить, і там, ну, ми їх вже майже потушили. Ігоре, як ви вважаєте, що може побороти байдужість суспільства стосовно таких от проблем? Говорили колеги, говорили, это самое. Ну, у меня такое мнение, что все зависит от воспитания. Как воспитали людей, вот так мы и пожинаем наши плоды. То есть, если у нас не было воспитания детей, вот воспитывали детей, ну, постсоветского, можно сказать, вот мы получили вот эти такие вот нюансы. То есть, если люди говорят, знаете, как при совке говорят, все колхозное, хай горит, оно колхозное, оно не мое. А у нас сейчас отношение к этому идет. Все не мое, все колхозное, хай горит. А если бы каждый человек бы думал, что горит, это его горит дерево, это его горит этот самый, то было бы другое мнение. А так закрылись в своих кибитках и сидят, ждут. А что они ждут? Они думают, что коронавирус не пройдет. Пройдет коронавирус. Он всех затронут. Все накроются этим коронавирусом, потому что это не пройдет. Это знаете, как говорится, вот есть такие эти самые, ну это как чуть-чуть из религии. Бог увидел, Бог посмотрел и все. А вы думаете, Бог не просто так, а Бог тоже видит. То есть мы за что-то... И вот как в начале передачи мы говорили за Чернобыль, это не просто так. Это просто идет уже, как говорится, ну как вам? Посыл людям. Либо вы будете беречь природу, будете все беречь, то, что возле вас, либо вас земля просто сбросит. Вот к этому мы идем. Просто народ это не поймет. Оно будет это. Это я вам говорю, потому что я это знаю. Дякую вам дуже за розмову. Дякую глядачам за увагу. Будьте здорові, бережіть природу, мийте руки і не паліть траву. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звати Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.